Вельмишановний пане президенте, дуже дякуємо, що знайшли час від імені Секста. Всі спостерігають за Україною. Особливо ретельно дивимося на Запоріжжя. І за останні години не було суттєвих змін. Ми хотіли би знати вашу думку за шкалою від 1 до 10, який є ризик ядерної катастрофи, скажу, на Чорнобиль, як у Чорнобилі, як ви оцінюєте цей ризик? Дякую вам за ваше запитання. Хочу подякувати, по-перше, всім за те, що ви тут. За те, що ви тут присутні, присутні в житті України. І в будь-якому випадку це допомагає майбутньому і безпеці України. І від безпеки в Україні залежить безпека в світі, в Європі. І ви абсолютно праві щодо складної ситуації на станції в Запоріжжі. Ну, від по шкалі від 1 до 10 сказати, а скажіть мені, на вашу думку, по шкалі від 1 до 10 адекватність Путіна? Ні, я не можу це знати. Згідно з того, що я знаю із розвідки України. Да, тобто ми з вами маємо ситуацію з неадекватними людьми, і які не можуть повністю контролювати навіть всі процеси не тільки на тимчасово окупованих територіях України, але і в себе. І останній хід вагнерівців по території Росії говорить, що вертикаль слабка, і вони не контролюють процеси всередині. І це складна ситуація. Це говорить про те, що вони в принципі не все розуміють, де що відбувається, і не все контролюють. Ми говорили щодо Запоріжжя, і це має вплив і на ситуацію з Запоріжжям. А вже ж ми говорили, що ситуація пов'язана з підривом саме російськими військовими окупантами, підрива нашої дамби Каховського водосховища. Ця ситуація буде мати колосальні природні виклики і буде мати вплив на Запорізьку атомну станцію. Ми про це говорили. Говорили рік тому, що можуть підірвати. Сьогодні є спеціалісти, які говорять, що на охолодження реакторів має вплив підрив нашої станції. Є спеціалісти, які кажуть, ні, не має вплив. Що має вплив? Те, що має вплив, це те, що Запорізька атомна станція замінована. Це факт. Там є території заміновані. МАГАТЕ підтверджує, що Запорізька станція замінована, вони просто кажуть, що не замінований реактор. Мені здається, така була у них остання інформація, так? Але це підтвердження того, що станція замінована. Є точне підтвердження від нашої розвідки, що на станції є мінування. Є точне підтвердження, чітке підтвердження того, що на станції є, згідно нашої інформації, біля 500 бойовиків. МАГАТЕ не знає про кінцеву кількість, але вони говорять, так, велика кількість бойовиків. Бойовики зі зброєю, з гранатами, з різною зброєю різного рівня, і є і важка зброя на території станції. Тому я вважаю, на мою думку, що коли є мінування, коли є зброя, а вже ж є небезпека. Окремий факт того, що дуже небезпечна і гостра ситуація зараз, факт того, що ми отримали від нашої розвідки інформацію, що це є в планах Російської Федерації зробити викид. Саме зробити викид. І це дуже важливо. Для чого це робиться? Для того, що всі їх кроки, які робить Росія, вона робить для того, щоб ми не доокуповували нашу територію, щоб був заморожений конфлікт. Як це можна зробити? Підрив нашої Каховської дамби для того, щоб весь світ сказав, що це глобальний екологічний виклик, і це таки є цей екологічний виклик, і що дивіться, які наслідки у війні, і щоб заморозити конфлікт, бо це їх головна
стратегічна ідея. Їм потрібен зараз час для того, щоб посилити свою армію людьми, зброєю, для того, щоб потім, коли вони будуть готові, знов прийти, окупувати нас і вбити, і стерти з лиця землі. Це їх план. Як він був з перших днів окупації, він не змінився. Викид. Для чого викид? Те саме. Викид для того, щоб сказати, ось вам наслідки війни. Вони розуміють, що ми не стріляємо по станції, тому вони не можуть просто штучно зробити викид. Вони шукають формат і момент. Тому це дуже небезпечно. Ми про це знов вголос говоримо. Так само, як ми говорили про підрив станції, про підрив дамби Каховського водосховища, говорили ще рік тому, говорили, що у нас є дані, вони заміновують, є різні дані. Ми ділилися нашими даними з розвідками партнерів. Те саме відбувається зараз в Запорізькій станції. Ми розмовляли з МАГАТЕ, я вдячний директору Гросі, але він всі розуміють, що він не зможе. Він не зможе викинути з цієї станції бойовиків, якщо він буде діяти самостійно, і тільки він, якщо світ не буде його підтримувати. Це дуже важливий момент. І тому дуже треба бути обережними, навіть якщо нам всім вдасться, всьому світу, вплинути на Росію, щоб вона передала станцію МАГАТЕ. Тому що сам став, там спеціалісти, там громадяни України, там спеціалісти, там наш став. Але керівництво, воно із Росатома, із Росії сьогодні таке. Тому що наше керівництво, ви знаєте, було викинуто, вивезено, і вони сьогодні знаходяться, вони у полоні. Ви повинні також знати, що ці цивільні люди, вони у полоні. І ви знаєте, що діти нашого стафу, деяких людей, які там працюють, діти були вивезені Російською Федерацією, вивезені на їх територію, на територію Росії, в автобусах. Тобто вони, вони є на сьогодні живими заручниками, щоб наш став там працював, не передавав нам інформацію, ось і все, виконував те, що бойовики їм говорять. Ось, в принципі, я вам достатньо детально розказав, що я реально знаю, що там відбувається. Так ось, де небезпека? Якщо навіть росіян ми вплинемо, всі будемо впливати, і вони передають станцію, тут є також один небезпечний момент. В момент передачі станції МАГАТЕ потрібні сили, засоби, люди, які будуть перевіряти станцію, яку передають. Тому що ми впевнені, що будуть передавати з замінованими елементами для того, щоб потім у них був такий шанс. Ми точно знаємо, що це розглядався Російською Федерацією як один із планів, що потім, коли станцію передадуть нам, дистанційно зробити якийсь підрив для викиду. Для виборців, так? Викидів. І це також дуже небезпечно. Тому, коли ми отримуємо цю станцію, в цей момент МАГАТЕ повинні все чітко, дуже чітко, детально перевіряти. Ну і попередити Росію, що ми знаємо про ваші ймовірні плани. І це дуже небезпечно для світу, так. Громадський канал. Дуже дякую, що знайшли для нас час. Ви сказали, що контрнаступ, який розпочали на Російській Федерації, це не голівудське кіно, це потребує часу, і воно триває повільно. Чи є якісь терміни, чи є якісь оцінки, скільки потрібно, щоб досягти результатів більш відчутних в цьому напрямку саме, і чи вас непокоїть, що деякі партнери України непокоїться тим, що недостатньо результатів і у передчасі саміту НАТО? Що таке відчутні результати? Давайте спробуємо з вами розібратися. Кожен метр, кожен кілометр коштує життів людей. І сказати, що таке відчутний результат, мені сьогодні складно. Для нас відчутний результат – деокупувати всю територію. Але берегти при цьому наших людей, берегти, якщо
Ти можеш щось зробити дуже швидко, але поле заміновано. Вщент заміновано все абсолютно. Ти не можеш посилати просто людей гинути, тому що треба до саміту НАТО встигнути, тому що комусь з партнерів сумно живеться, йому не вистачає якоїсь інформації і впевненості, що він підтримує Україну не дарма. Це політика, а ми знаходимося в реальному житті. І, на жаль, в нашому реальному житті реальна війна. І, на жаль, така високовартісна. І тому, бо життя людей – це найдорожче, що є у нас. І як ми побачили, що міцність України залежить від міцності наших людей. І тому просто кидати людей ми не маємо, ми не відносимось до людей як до ресурсу. Саме так Росія відноситься до своїх людей, ну, але це їх вибір. Для нас це не ресурс, це можливість жити далі, вижити. Ось що таке наші люди. Це і є наш скарб. І це найголовніше. І тому ми дуже обережні. Важливо, що люди мотивовані. Поки люди мотивовані, мотивація дуже висока. Це говорить про це, про те, що ми обов'язково переможемо. Потрібен час. Іноді погода також не допомагає. Іноді були там дощі, сильні дощі, достатньо довгі, і це уповільнило деякі процеси. Іноді партнери, які нас підтримують, передають щось повільніше, ніж ми розраховували. А ти не можеш, коли ти отримав частково із того, що потрібно, із цього об'єму, який потрібен для наступу, також ризикувати і бігти вперед, поки все не дійшло. Тобто не дійшла ще гарантія, що завтра ти пройдеш кілометр. Ми це вже проходили, я вам скажу, відверто восени. У нас була така історія. Ми почали, нам потрібен був результат, ми розраховували, але потім з запізненням прийшла артилерія щодо снарядів. При всій повазі до партнерів і вдячності. Але я хочу пояснити, так ось, коли воно прийшло пізніше, ми знов зупинились. Чому зупинились? Тому що не могли йти вперед. Це йти вперед просто, щоб гинули люди, а не було достатньо артилерії. І тоді стояли довго, а потім навіть трішки відійшли назад, чекаючи. Тому дуже важливо обережно до цього ставитись. Деякі речі заважають швидким крокам. І... Але в цьому всьому найголовніше, це найголовніший двигун всього цього, це наші військові. І тому найголовніше йти вперед, і вони йдуть. Так, не все так швидко, як комусь хотілося. Але якщо б мене запитали, це буде 2 місяці і загинуть тисячі людей. Або це буде 3 місяці і загине менше. Я би запитав, а можна 4-5 місяців і мінімум втрат? Тому що час і люди, що важливіше, вважаю люди. Дякую, пане президент. Мене звати Ангелі Спусіто, радіо Кадена Копе із Іспанії. Я б хотів запитати, в Ірпіні недавно вдова солдата мені подарувала шматочок снаряду, тому що її чоловік загинув в Харкові десь рік тому. Я хотів запитати, мене дуже вразило те інтерв'ю, і я хотів спитати у вас, щоб ви сказали дуже об'єктивно, який в нас баланс серед жертв цивільних та військових, українських і російських? Дякую. Баланс. Ну, напевне, про баланс зможу сказати, але я не зможу вам говорити про конкретні цифри. Ви повинні зрозуміти, все одно я буду узагальнювати свою відповідь, незважаючи на те, що деякі речі ми знаємо конкретні. Я не можу розказувати чітко, скільки ми втратили наших героїв і скільки з них поранено. І скільки ми втратили цивільних людей, це, якщо чесно, зовсім буде брехня. Чому? Тому що
ми не знаємо, скільки людей загинуло на окупованих територіях. І це факт. А це все ж таки 26-30% України, які в окупації. І в цілому ви не знаєте, скільки з них загинуло. Ви не знаєте, чи є правдою інформація з тих людей, хто в концентраційних таборах або в полоні. Ви не знаєте це, тому що це також якась інформація через посередників або в соцмережах, або від Росії, від розвідок. Тобто це не чітка інформація. І ви її до кінця не будете знати, і це буде брехнею. Ви не знаєте, скільки людей закопано в Маріуполі. Вибачте, що я використовую такі слова, але це факт. Ми на сьогодні не знаємо, скільки людей на Донбасі, там, де зруйнований вщент містечка, села, скільки там було людей. Всюди, де Росія стоїть і де поки що вони контролюють територію, що там з людьми, я не знаю. Ми домовились не говорити речі, тому що це буде брехнею. І це було, ми це зрозуміли чітко після деокупації якраз Київщини, Київського регіону, і Ірпінь не виключення, і Мащун, Ірпінь, Бородянка, і ви це знаєте, коли ми туди приходили, ми бачили масові поховання. Тобто ти навіть не розумієш, і досі, до цих пір, коли ми зараз, вже там є життя, є Україна, присутність нашої України, нашого прапора і людей, і навіть зараз знаходять могили. І навіть зараз ще знаходять людей в підвалах, закатованих. І тому сказати, скільки людей, я просто не маю цих цифр. На відміну від військових, я знаю цифри. І на жаль, що ми знаємо і тільки близькі і рідні цих людей знають, що їх діти, батьки, чоловіки або дружини, що вони загиблі або поранені. І якщо говорити про баланси між нами і Росією, вони великі, вони в рази. І так воно і є. У них набагато більше втрат. Набагато. І я вам скажу відверто, у мене є таке... я проводжу ставку Верховного Головнокомандувача. І проводжу її 2-3 рази на тиждень. І кожного разу, щоб ви розуміли наш контроль всіх процесів, кожного разу, окрім тих чи інших рішень, одне з найголовніших, скільки ми змогли зберегти життів і скільки, на жаль, у нас втрат. Втрати – це і загиблі 200, і поранені 300. Все це втрати. І я бачу цю кількість, і я бачу цей баланс. Ви говорили про баланси, різницю. Я бачу втрати ворогів і бачимо ми втрати українців. Ми бачимо дуже конкретні цифри. І вони також в рази. В рази у росіян більше. Ну, поки що конкретні цифри я вам не маю права просто говорити. Вибачте. Доброго дня, пане президенте. Луїс Абель з «Ель Паїс», з газети. Вагнерівці вважають, що 25 тисяч – це з 400 тисяч окупантів, за підрахунками кількості їхньої армії. Чи важливий зараз цей конфлікт цих 25 тисяч проти тих 400 тисяч? І чи цей конфлікт в короткий тривалий термін якось вплине на контрнаступ? Таке сучасне... абсолютно терористичне явище, як російська армія, в якій потужну частину складає, чи складав, так, вагнерівський напрямок. І це дуже важлива тема. По-перше, я хотів би, щоб ми з вами розуміли і були в інформаційній площині щодо ситуації з вагнерівцями. Найпотужніше угрупування вагнерівців було на сході України.
А вони використовували найманців, мобілізували туди, ви знаєте, зеків, так, які були в тюрмах Російської Федерації. Чому на Сході у них було дуже, дуже потужне угруповання? Тому що всі вагнерці, які знаходилися на Сході нашої держави, мали тільки один вихід з ситуації. Вони не могли відмовитись, навіть коли в тюрмах їх забирали, вони не могли залишитись в тюрмах. І все це маячня, коли хтось говорить, що у них був якийсь вибір. У них не було вибору потім і на полі бою. Вони йшли першим угрупованням, вони йшли вперед і знали, що вони не можуть зупинитись. Ми бачили це явище, навіть коли вони йшли... Відео з дронів, розвідка мені все це показала, навіть якщо вони йшли в лінію вперед, і ми їх атакували, і більшість з них гинула, ті, хто залишались, вони не повертались назад. Вони продовжували йти вперед. Чому? Тому що якщо ти йдеш вперед до нас, вони знали, що вони можуть попасти в полон, вони можуть бути пораненими, а якщо вони в полоні, то вони залишаться в полоні. Тобто у них був шанс вижити. Шансів повернутися назад, не виконавши завдання, яке їм давали, ставили, таких шансів немає. При поверненні назад до своїх сил, до своїх військових, вагнерівців вбивали. Тому і говорили, що вони дуже потужні. Чому? Тому що у цих людей, у цих зеків, у цих людей, ким би вони не були у минулому житті, у них не було виходу, вони повинні були йти вперед. Тобто це живий такий паркан, жива сила російського угруповання. Всі інші мобілізовані сили Росії не мотивовані, вони завжди бігли, вони слабкіші за наших. А цим нема чого втрачати. Тобто вагнерці складаються із двох напрямків. Найманці професійні і мобілізовані люди, які просто м'ясо. Просто живе м'ясо для Росії. І ось так це відбувалось. Ось всіх цих людей, включно з професійними найманцями, тільки на сході України, я можу тут вам сказати не для балансу, а для реальних цифр, наші війська знищили 21 тисячу і 80 тисяч було поранено їх. Тобто біля 100 тисяч людей вагнерівців наші війська на сході вбили або поранили. Тобто це були колосальні втрати для вагнерівців. Колосальні. Тобто ви собі можете уявити, скільки їх на сході нашої держави, в цілому на території нашої держави, але яке велике угруповання на сході нашої держави. Тому коли хтось говорить, Бахмут, що там, для чого, зараз всі бачать. Ми знищили реальний кулак вагнерівців на сході України. І тепер, коли це відбулось, ми можемо так вже відкрито говорити. Для чого? Ось для чого. Ми знищили мотивований, і навіть через те, що вони хотіли вижити. Тому все ж таки мотивований склад російської армії. І це дуже важливий момент. А вже ж у них багато ще людей, багато військових з досвідом є, багато різно, але ви повинні розуміти, що найбільш мотивована людина – це та, яка хоче вижити. У нас мотивовані люди, ми всі мотивовані. Ми також хочемо вижити, але у нас просто інше виживання. Ми хочемо, щоб вижили наші діти, і наша земля, і наші батьки. І це також виживання. І тому це була дуже важлива операція. І це також частково відповідь на питання, а що таке контрнаступ, а як це відбувається? Гібридна війна. Контрнаступ різний. Вбити таку потужну силу і такої кількості найманців, терористів, вагнеровців на сході України – це також контрнаступ. Це серйозний плацдарм для того, щоб потім наші війська могли рухатись вперед, демотувати ворога,
демотивати їх кулак, який бореться за своє життя. І тому це також частина, коли хтось каже, українські війська почали 4-го, 1-го, 10-го числа, ми почали раніше. Ми багато чого робили. І зараз ми вважаємо, ми, дай Бог, ми віримо, що у нас достатньо буде сили мотивації, щоб все те, що ми зробили раніше, щоб нам допомогло йти вперед. Тепер щодо вагнерівців, які пересуваються на територію Білорусі. Ми розуміємо, для чого це відбувається. Можуть бути різних багато там страшилок, то що, що саме там, вони готують інший потужний кулак щодо наступу в Україну, або щодо різних ДРГ дій на кордоні з Польщею, або на кордоні з Литвою, або йти кудись на країни НАТО, тиснути. Дивіться, багато такої інформації ще буде, тому що ця війна, вона частково на полі бою, частково в інформаційному просторі, частково за лаштунками політики. І тому це і є гібридна війна. І тому ми розуміємо, що ну, що вони будуть робити з зеками. Сьогодні після того, як Путін зрозумів, що це виклик, ну, тобто велика кількість в Росії людей підтримала Пригожина. Ну, тобто це ж зрозуміло. Коли ви дивитесь на соцмережі, ви розумієте, що у них відбувається. В Росії був розкол. І це факт. Його вертикалі потужної більше не існує. Велика кількість в Росії підтримала Пригожина, а велика кількість підтримує Путіна. Тобто це... Говорять так, що це їх внутрішній конфлікт. Ні, це дуже впливає на їх потужність на полі бою. У них немає... А чому це відбувається? Чому такий конфлікт? Давайте проаналізуємо. Чому тут раптом Білорусь? А це говорить про те, що вони програють війні. Якщо у них немає перемог, об'єднаних перемог на полі бою, вони починають шукати, хто винен. Бо вони повинні мотивувати своє суспільство. Тобто у них немає більше перемог на полі бою в Україні. І вони починають шукати, хто винен. І тепер одна частина Росії буде шукати винних серед пригожинців, інша серед путінців. І так воно і відбувається. Це говорить про те, що Путін не один вже. Вже кілька путіних з різними прізвищами. Ось що відбувається. У них слабка ситуація. І цю ситуацію цією ми, нам треба використовувати її, щоб витиснути ворога з нашої землі. Білорусь, ми розуміємо для чого і що там за кількість може бути вагнерівців на території Білорусі. На сьогодні, по нашим даним, на сьогодні. Ми вважаємо, що вони будуть підіймати інформаційну хвилю, що дуже небезпечна ситуація, і що це буде великий тиск і небезпечність і для України, і для Європи. Ми вважаємо, що на сьогодні це буде тільки інформаційний тиск. Ми вважаємо, що на сьогодні вони не спроможні щось дуже серйозне зробити проти України. Але тим не менш, ми будемо займатися цим напрямком, ми будемо слідкувати за північ нашої держави і відповідні команди від мене сьогодні главком і командувач цього напрямку отримали. Добрий день, пане президенте. Я українець, тому буду задавати питання українською мовою. Пишу для іспанського видання онлайн та друкованого «Ля Рафон». І власне, я хотів би запитати в контексті того, що ви тільки що сказали, що зараз Росія знаходиться в слабкій ситуації, і це треба максимально використати. Чи достатньо зробили партнери України, в тому числі Іспанія, щоб допомогти Україні зберегти максимально життів її солдатів, її цивільних, і якомога швидше завершити цю війну? І що найважливіше? І в політичному контексті, і в контексті постачання зброї можуть
союзники України, в тому числі Іспанії, зробити прямо зараз, найближчими днями, найближчими тижнями, щоб використати цю ситуацію, щоб допомогти Україні? У вас таке запитання об'ємне дуже, і я не зможу на все це відповісти. Чому? Тому що ми сьогодні використовуємо таке слово «баланс», і тому мені також треба тримати цей баланс. З одного боку, я як президент воюючої держави, а вже ж я скажу, що недостатньо, і скажу, чого не вистачає. З іншого боку, коли я критикую наших партнерів, деякі процеси починають уповільнюватись, скажу вам так. Тому я спробую знайти баланс в моїй відповіді. А я скажу вам так, якщо б ми сьогодні отримали, наприклад, артилерію, яка безумовно є у наших європейських і американських партнерів, в тій кількості достатньої, не якоїсь фантастичної кількості, а в достатньої кількості, яку ми передали нашим партнерам, цю інформацію я маю на увазі передали, якщо б нам дали, то на полі бою процеси були б набагато швидше. Якщо б ми отримали від наших партнерів хоч якусь кількість сучасних літаків, то в небі у росіян не було б переваги. Тотальної переваги в небі. І це говорить, що наші люди, які на землі, були б захищені. Якщо б ми отримали від наших партнерів хоч якусь кількість додаткових ППО, то на 90%, 95% ми б захистили життя людей цивільних і руйнацію наших найголовніших стратегічних об'єктів, які дають життя Україні. Базове життя. Енергетика, логістика, порт. Розумієте, так, про що я? І повірте мені, коли я зустрічаюся з нашими партнерами, я знаю, і багато з них сміються навіть, я знаю детально, що є в кожній державі. Я знаю і говорю, послухайте, у вас є ось це, у вас є, ми б хотіли взяти тут 5%, а тут 10%. Ось, а ще у вас є ось така історія. А мені кажуть, ні, у нас такого немає. Я кажу, так, немає, але є альтернатива у вас, і ось вона така. Тобто ми не говоримо загальними речами, як я зараз, я просто не можу цим ділитися, але з партнерами ми дуже конкретні і чіткі. Всі знають, що це одна із моїх особистих характеристик. Я дуже конкретний і дуже чіткий в цьому. Я не можу сказати «віддай мені все», тому що це нахабство, але ми чітко можемо розраховувати на те, що нас партнери почують і дадуть той відсоток від того, що у них є. Це одна сторона, один бік цієї медалі. А інша історія, ми повинні бути вдячними за те, що нам вже дали. І як би там не було, ви повинні мене зрозуміти. Я, знаєте, як по-іншому вижити в цій війні? А як по-іншому перемогти? І тобто цей баланс, він складний, повірте. Хтось із прем'єр-міністрів мені сказав якось на зустрічі, ви могли би бути нашим міністром оборони, ви гарно знаєте, що у нас де, на яких складах знаходиться. Альберто Рохас, del Diario El Mundo. Альберто Рохас, El Mundo. 15 днів тому я взяв інтерв'ю вашої дружини,
Олени, пані Олени, і я спитав її, як це бути жінкою чоловіка, якому найбільш в світі загрожують. А я хочу тепер спитати у вас, як ви відчуваєте себе як людина, який найбільш небезпеці в цьому світі? Мені здається, складно відповісти на таке питання. Я чесно вважаю, що в найбільшій небезпеці люди наші, які в окопах. І тому що це щодня небезпечна історія. І що секунди, тому що постійно прилітає. І якщо не в тебе, то в твого побратима, хто поруч з тобою в окопі. І це дуже небезпечно, тому що ти живеш з пострілами, а тиша, вона дуже рідка, коли ти засинаєш. Я бував там і багато разів, і я бачу, я все це бачу. І дай їм Бог, як можна більше сил на все це і можливості повернутися додому. Що стосується, я звик, що стосується мене, я просто звик, і я до цього ставлюсь як до своєї безпеки або небезпеки, я до цього ставлюсь як до, ну просто це частина мого життя. Ну і я розумію, що небезпека, але я розумію, що багато людей, які знаходяться поруч зі мною, вони також в небезпеці. Це просто такий вибір. Ну, ми обрали це абсолютно адекватний вибір. Не випадковий, а адекватний вибір такого життя. І я пишаюся, що у мене є така можливість. І якщо чесно. Тому, ну нормально, живу з цим. Якось так нормально. Пане президенте Франсевілія, Національне іспанське радіо, дуже дякую, що ви нас прийняли. Я цього ранку прочитав, був вражений деклараціями колишнього президента Дональда Трампа про те, що Україна стане територією для досягнення миру. Я пригадую, що в Вашингтоні 3 роки тому, як кореспондент, Трамп отримав перший імпічмент через військову допомогу, і я також з віце-президентом, з Майком Пенсом, мав справу. Чи ви побоїтесь, що можливо перемога республіканців наступного року якось вплине на допомогу від США, яка критично важлива для відвоювання українських територій? Дуже дякую. А відповідаючи на ваше запитання, я все ж таки хочу повернутися до питання журналіста, який сказав тата. Альберто. Тому я перед тим, як відповісти Альберто, я хочу все ж таки, я подумав, Альберто, що все ж таки небезпечніше Путіну, ніж мені. Чесно. Так, чому? Тому що мене хочуть вбити тільки в Росії, а його хоче вбити весь світ. А що стосується Майк Пенс, він був на зустрічі, він приїздив, і ми дійсно, він підтримує Україну як американець, перш за все, а потім як республіканець. На тому ж самому місці сидів. Так? Це він вам начебто підказав, де сидіти. Так ось, я маю на увазі, що він як республіканець, як вайс-президент Сполучених Штатів, ми знаємо один одного, він завжди підтримував Україну, і це правда. І у нас є двопартійна підтримка, це факт. Демократи і республіканці підтримують нас. А вже ж є меседжі саме від республіканців, деяких республіканців, ось,
тому у них теж неоднакові меседжі серед їх кола щодо підтримки України. І, а вже ж є такі меседжі небезпечні, що може бути знижена чи зменшена підтримка України, але все ж таки я вірю, що в більшості своїй, навіть якщо у них є теми, де вони по-різному там думають, приймають рішення, сама тема України, свобода України, захист Україною демократії для всього світу, ця тематика і в цій тематиці, ця тематика дуже важлива для Сполучених Штатів, і вони нас підтримують. І ми вдячні за цю підтримку. Кого народ Сполучених Штатів Америки обере президентом, але це їх питання. Ну, ви ж розумієте, да? Тобто, я ж громадянин України, я не голосую, тому, ну, чим я тут можу допомогти республіканцям або демократам? Найважливіше Україні не втратити цю двопартійну підтримку, тому що Сполучені Штати Америки реальні лідери в підтримці, тому що вони найпотужніші і зброєю, і фінансами з усіх в світі, і це зрозуміло нам всім. І тому нам не можна втрачати. А сьогодні реально президент Байден підтримує. Реально є теми, в яких ми маємо, ну, різний погляд щодо, наприклад, там застосування тієї чи іншої зброї, щодо швидких процесів передачі F-16, але це поки що. Але тим не менш, Байден підтримує і Конгрес підтримує. В Конгресі всі підтримують. Двопартійна підтримка. Є небезпечні сигнали від деяких представників Республіканської партії. Вони є. Ну, якось ми будемо з цим боротися. Muchas gracias. Марсель Гаскон, агенція ЕФЕ, новинна агенція, державна новинна агенція. І щодо саміту НАТО, хотів запитати, які наслідки, на ваш погляд, з одного боку для України будуть, і з іншого боку для НАТО, якщо не буде надано позитивний сигнал після війни, щодо використання зброї НАТО, наслідки для Європи, для всього світу. І які гарантії, коли йдеться про гарантії безпеки до кінця війни, як може матеріалізуватися ці гарантії, якщо не десь не на папері? Як можна надати Україні гарантію безпеки, і щоб Росія її поважала? Дуже дякую вам за запитання. По-перше, я вважаю, НАТО не НАТО без України. І питання не тому, що я президент України, а питання в тому, що ми в війні, тому що ми на сході флангу НАТО знаходимось, і ми дійсно тут потужні, ми це показали, і в будь-якому випадку у нас є практика і є практична армія, потужна армія з великим досвідом. Я вважаю, що на сьогодні на європейському континенті Україн немає такої армії з таким досвідом. З одного боку, слава Богу, це значить, що у європейських держав не було просто війни, слава Богу. А з іншого боку, я вважаю, що просто не може Союз з таким потенціалом, з такою кількістю країн, з такою потужністю не може бути відтепер без України. І тому що цим досвідом треба ділитися. Цей досвід – це люди, це тренувальні місії, це військова освіта, це застосування зброї. Так, натівського зразку зброї, але її застосовували наші фахівці. І це дуже, дуже важливо, що ця зброя отримала оцінку з на якості в якихось моментах, а в якихось моментах – ні. І це сьогодні ми не видаємо в цю інформацію, тому що ми працюємо з партнерами разом, як одна команда. Але висновки після того, як закінчиться війна, висновки потрібно буде зробити. Що потрібно країнам? Де ця артилерія сильна? Де ці МЛРС якісні? Де Patriots, наприклад? Так, ми сьогодні говоримо, що це реальна система, яка боронить від будь-яких ракет
Російської Федерації. Це дуже важливий сигнал. Такі сигнали, вони принципові, а дуже важливі. І так з будь-якою зброєю. Це просто про патріоти. А я вам ще можу назвати всі різні варіанти МЛРС-систем або 155-го калібру різних систем з різними назвами, яка із систем працює, скільки працює, яка спроможна захистити людей, яка не спроможна, яка підривається сама по собі, тому що неякісна вона була зроблена. Не тому, що вона погана, а тому, що практики не було. А практика – це війна. І тому весь цей досвід, він потрібен НАТО. Я так вважаю. І тому це буде дійсно союз з потужним досвідом, з потужною зброєю і з потужною армією. Друге, я наводив такий приклад, що багато країн, які в нашому регіоні, не мають велику армію і не мають тієї чи іншої зброї. Вони маленькі, але вони є членами НАТО. Дуже важливо, щоб на їх території була були практики, була армія. Україна з великою армією зможе дозволити, щоб відповідні бригади з досвідом, вони там були, якщо ми члени НАТО, а вже ж, щоб вони там були. Дуже складно деяким державам, європейським, Британії, Сполученим Штатам давати всюди свої бригади. Просто немає такої кількості. А Україні буде легше це зробити. І це також, це не тільки безпека, це і економіка. І це зручно. Тому я вважаю, без України це, ну, мені здається, не зовсім вже сучасний союз. Безпековий союз НАТО. Далі, що таке Україна в союзі НАТО? Я вам скажу відверто. Для НАТО важливо залишатися союзом. Голос України важливий в НАТО. Тому що Україна, на відміну від багатьох, до речі, на жаль, але багатьох країн НАТО, впевнена в НАТО і хоче в цей союз. Подивіться, тобто це ж дуже важливо, коли люди, не те, що лідери держави, а коли суспільство твоєї держави хоче бути в союзі. Це дуже важливо і це дуже посилює. Далі Україна буде членом Європейського Союзу. Ми, до речі, дуже вдячні і прем'єр-міністру Педро Санчесу, і всім вам, людям Іспанії, які дійсно підтримали Україну, надані нам кандидатства. Так ось, це ЄС, це також безпека, це економічна безпека. Я вважаю, що на сьогодні сучасний світ може вижити, коли ти і в ЄС, і в НАТО. І я думаю, що це буде всім, абсолютно всім вигідно. Далі ми сьогодні говоримо про економіку. І що може нам оборонно-промисловий комплекс сучасний принести обом нашим сторонам, тим, хто в НАТО, і Україні, яка в майбутньому буде в НАТО. Ми готові. Ми так розігнали виробництво через війну. У нас є велика кількість людей, яка готова до виробництва новітніх технологій. Ми навчились все це ремонтувати дуже швидко, всю цю зброю. У нас з'явились свої винаходи через цю війну. Наприклад, морські дрони, які, на відміну від кораблів, коштують набагато менше, але спроможні захищати узбережжя будь-яке, до речі, річкове, морське. Я думаю, що це також дуже-дуже важливо. І найголовніше, це важливий сигнал для будь-якого агресора. В даному випадку для Росії вас ніхто не боїться. Якщо буде агресія проти будь-якої держави НАТО, проти будь-якої держави Європи, ви бачили, як Україна воювала? Ви бачили, як весь світ об'єднався в допомозі Україні? Так ось, це серйозне попередження. Серйозне попередження будь-якому потенційному агресору, що ми своїх не кидаємо і будемо захищати у будь-якому випадку. Що стосується гарантій. На сьогодні ми, в принципі, маємо такі гарантії, але вони, скажімо так, через умови війни. Це санкційні гарантії, це безпекові гарантії, відповідна зброя, це фінансові гарантії, підтримка бюджету,
санкції, я маю на увазі, проти задіяні проти агресора. Це сьогодні винаходи механізми щодо замороження тих чи інших активів агресора. І в усіх цих напрямків ще немає постійності і стандартизації. Тобто гарантії безпеки – це всі ці напрямки на папері, але обов'язкові, з термінами і з об'ємами відповідної підтримки санкційної, фінансової, оборонної, політичної, інформаційної, підтримки кіберзахисту, але з конкретикою. І дуже важливо у разі зафіксувати в гарантіях безпеки, у разі того, що агресія буде відбуватися, в який час і хто долучається. Тобто це не може бути сюрпризом для країни. Країна повинна бути у спокої. Будь-яка країна. Велика країна, як Іспанія, маленька країна, як Литва, наприклад, повинні мати однаковий доступ до всього цього у разі будь-яких загроз. І це і є гарантії безпеки. Але, що важливо, ці гарантії безпеки для України – це не замість того, щоб бути в НАТО. НАТО для нас – найголовніша гарантія безпеки. І ми не погоджуємось на будь-які гарантії безпеки – на папері або без, якщо нам їх пропонують як альтернативу безпековому союзу. Ні. Ми говоримо, що ці гарантії безпеки – це важливо для України мати, допоки ми не є членом НАТО. Але такі гарантії безпеки також потрібно бачити всім іншим державам. Тому що ніхто не знав, що таке підтримка НАТО в реальності. І це важливо, що ці гарантії безпеки і те, що відбувається, і як нам допомагають сьогодні Україні, щоб країни НАТО бачили, як діють союзники. Це також, мені здається, дуже важливий і важливий сигнал всім членам НАТО. Тому що впевненості в тому, давайте чесно, в тому, якщо Росія... І якщо Україна не витримує, і Росія піде на будь-яку балтійську державу, або піде, наприклад, на Польщу, або ще кудись, впевненості в тому, що упродовж доби країни НАТО заведуть свої війська, літаки, впевненості у маленьких країн, навіть членів НАТО, в цьому немає, скажу вам відверто. Ми розмовляємо про це. Впевненості такої немає, тому всі і бояться, що, не дай Боже, Україна програє в цій війні. Тому що далі буде один вибір – Третя світова або НАТО немає. І саме такий вибір, тому що Путін точно піде на Балтійські держави. Він скаже, що це не я, це пішли вагнеровці з Білорусі, або це не вагнеровці, це якісь там партизани, так як у нас було з Кримом, якісь люди, зелені чоловічки, він так їх називав, але це в Криму, але це тимчасово, все одно ціль одна – окупувати і забрати назад до історії Радянського Союзу всі ці держави абсолютно самостійні, які є членами НАТО. Так ось вам і буде вибір. Воювати – це значить включатися. А якщо ти член НАТО, то значить ви будете відправляти свої війська, своїх людей на цю війну. Або не включатися в це і не відправляти свої війська, то значить такого союзу немає. І це вибір. І тому важливо поставити Путіна на місце, сказати, ми тебе не боїмось, і до речі, членство України в НАТО – це одна із відповідей, яка конкретно фіксує, що світ не боїться будь-якого агресора. І у випадку агресії він буде ізольований і буде на самоті, і точно програє. І тому саме такий сигнал, якщо чесно, якийсь сигнал конкретний, коли ми будемо запрошені, або запрошення України, хотілося б мати запрошення у Вільнюсі, хотілося б в цілому щось чітке мати. Я про це сказав, я людина конкретна, і дуже хотілося б, щоб на тому боці союзників також були дуже конкретні люди.
Gracias, presidente. Catalina Gómez-Ángel, Catalina Gómez-Ángel, La Vanguardia. Ви кажете, що ви дуже прямий і чесний чоловік. І ви знаєте, що ця зима була дуже складною. І в Донбасі дуже потерпіли наші війська, дуже мало в них було відпочинку. Ми зараз майже в липні, і ми зараз дуже хочемо, щоб нас наступ продовжувався. Що мене непокоїться, що ми не змогли мобілізувати все населення України для того, щоб вони стали до зброї і змогли деокупувати всю нашу територію. Вас це хвилює, що ви не можете набрати достатньо українців, які будуть залучені до наших Збройних сил? У нас не стоїть завдання залучити всіх українців. Ви знаєте, коли починалась війна, ми, чесно кажучи, нікого не штовхали на фронт. У нас були черги людей, військкомати, просто стояли черги, люди хотіли на фронт. І це так було на початку війни. Я думаю, що всі бачили ці кадри. Так. Але будь-яка війна з часом, так воно і є, це життя. Люди у будь-якому випадку втомлюються від війни. І це факт, бо це складно, і втрачають люди близьких і рідних. Але сказати, що нас люди демотивовані, і що люди не хочуть перемогти, це, мені здається, несправедливо. Вони мотивовані, але не стоїть завдання. Військові розраховують, скільки їм треба сил та засобів. І це від них йде сигнал, скільки треба мобілізовувати людей або навпаки не мобілізовувати людей. Я не казав, що ці люди не мотивовані. Я сказала про складності, щоб набирати більше людей до наших Збройних сил, щоб вони могли замінити тих людей, що зараз на фронті, і втомилися. Резерваж. Люди, які прийдуть для того, щоб замінити тих, хто загинув, хто поранений, хто втомлений від цього вже військового протистояння, щоб люди постійно поповнювати наші армії. Резервами займаються військові. Ви ж не можете просто взяти людину з вулиці і взяти її поміняти на пораненого бійця, який має практику, або який військовий, який має досвід цієї війни. Ви просто так не так просто замінити кадрового офіцера, який з 14-го року в війні, який має такий досвід. Не так просто його замінити просто військово. Я вам скажу відверто, коли таких хлопців міняють на професійних військових, але сучасних, які без досвіду, це велика різниця. А якщо ви хочете поміняти його на звичайного цивільного, це колосальна різниця, тому вони проходять відповідну підготовку тощо. І тому в цілому це не так просто мати ті чи інші резерви. Але у нас є резерви. Ми не говоримо про них, тому що ніхто не повинен знати, не тому що ви для нас друзі, але нас з вами слухають не тільки друзі. Ось і все. Пане президент, ми зараз також в нашій країні під час маємо передвиборчу кампанію, яка може вилитися в зміну уряду. І ви знаєте, що пан Педро Санчес може бути замінений, і це вас турбує? Нас турбує, якщо щось зміниться в відносинах наших з Іспанією. А вже ж у нас гарні зараз відносини, і це чесно. Я впевнений, що між людьми нічого не зміниться. Абсолютно. Але з Педро у нас вибудувались дуже гарні стосунки, це факт, і з його урядом, і він допомагає, підтримує. І зараз такий важливий момент головування Іспанії в Європейському Союзі.
І це також для нас дуже важливий момент, тому що питання ж не тільки в зброї, хоча це пріоритет. Питання в європейськості нашої держави, в нашому майбутньому. Ми йдемо, ми виконуємо свої зобов'язання. І тут важлива підтримка всіх держав, особливо держави, яка є сьогодні лідером в головуванні Європейського Союзу. І тому це для нас важливо не втратити ці відносини. А як ми можемо впливати на ваших лідерів? Це ж ваша земля. Ваша держава, я думаю, іспанський народ обирає того, кого він хоче, і це справедливо, правильно, незважаючи ні на що, тому що все ж таки найголовніше, що всередині вашій державі для вас, я розумію. Але для нас дуже важливо, щоб не змінились відносини. Відносини і для між нами, тому що сьогодні це війна, але ми будуємо майбутнє вже сьогодні, будуємо майбутні економічні відносини. І дуже хочеться, щоб цінності вашого керівництва, того чи іншого, вони співпадали з цінностями звичайних людей, які, мені здається, підтримують Україну. Я знаю, що навіть більше 50%, біля 60% населення Іспанії підтримує Україну в НАТО, і це дуже високий відсоток. І це, я дуже вдячен за це. Більше. Ох, у вас навіть більше оптимізму, ніж в мене. Я вам за це вдячен. Ну, а в Європейському Союзі підтримують Україну ще більше відсоток. Більшість іспанців бачить Україну серед рівних. Ну, це дуже круто, ми вдячні. Україна точно завжди допоможе. І завжди буде, ну, дуже гарним партнером. І точно, українці ж нічого не забудуть. І як ви нам і Іспанія допомагала у час цієї війни. Я не про те, що у вас будуть проблеми і тоді звертайтесь. Ні. Допомога вона різна. І в складні моменти, і в прекрасні моменти. І я впевнений, що ми буде зростати наш товарообіг між нами. І 100%, тому що в партнерстві що найголовніше? Довіра. Я вважаю, що Україна дуже довіряє Іспанії, і я вірю, що Іспанія довіряє Україні. А в цьому все. І заробітні плати, і бізнес, і збільшення товарообігу, і багато всього. Тому не слухайте ніяку російську пропаганду. З цим складно боротися, але я просто запевняю, іспанський народ, ми такі самі, такі вільні, свободні люди, як і ви, хочемо жити, як ви. От просто ми хочемо жити, як ви, ну, але для цього нам потрібно вижити і перемогти. А щоб вижити, треба перемогти. Ось така історія. І ми захищаємо такі ж цінності, як у вас. І дім, і сім'ю, і дітей. І все це були звичайні речі, які найголовніше. Найголовніше, ми всі працюємо, але ми всі любимо вихідні. У нас, на жаль, у час війни вихідних немає, але ми такі самі звичайні, абсолютно люди, і думаємо про це. І ось це просте, але так виявилось, що так складно, що війна забирає ось такі речі, такі теплі, важливі речі в житті. І є один момент, за який хотів би також Педро подякувати. У нас є формула миру, ви знаєте, да? І Педро нам дуже сильно з нею допомагає, це факт. І він розмовляє з Латинською Америкою, його голос чути, голос Іспанії чути, і це також факт. І він мене запросив, але скажу вам відверто, деякі держави Латинської Америки блокують це рішення і це запрошення. І завтра перше число, завтра прем'єр-міністр буде завтра у нас, і ми будемо з ним говорити про це. Ну, мені здається, що так важливо, щоб Україну почули. І я, а вже ж, якщо я зможу приїхати в Іспанію, подякувати Іспанії. І мені дуже важливо, щоб Латинська Америка нас почула. Для нас дуже важливо, щоб доєдналась не тільки Європа і наші постійні стратегічні партнери, але й Латинська Америка, Індія, Китай, Азія долучились до формули миру. Тому що все це прискорить. Цей політичний тиск може бути реальним вирішальною крапкою в цій війні. Якщо весь світ проти війни і проти Росії, яка обрала таку агресію, але то
Але ми вже в війні, і, на жаль, всі підключилися трішки пізніше. Ми дуже хотіли, щоб все це було до початку війни і не допустити повномасштабного вторгнення, але світ не тиснув на Росію, це ж факт, не тиснув. Тому що ніхто не вірив, що так можна, так просто, так можна повномасштабно в сучасному світі, в 21 столітті, просто вбивати людей. І тому зараз вже ми там, де ми є, і можна війну закінчити, і можна не чекати на ті великі резерви, про які ви, до речі, сказали. Можна не чекати так довго, можна не чекати, можна витиснути їх, а можна їх витиснути не тільки зброєю, а політично. І ось ця формула миру – це серйозний політичний тиск. І так тому важливо і роль Іспанії в налагодженні відносин з усіма країнами Латинської Америки. Ну, ми спробуємо про це завтра говорити і спробуємо знайти все ж таки позитив. Ваше повідомлення, будь ласка, для українських біженців в Іспанії і переміщених осіб. Є дуже багато переміщених і біженців і разом з дітьми. І для мого радіо доходить дуже багато повідомлень від українок, які хочуть повернутися до країни. І, будь ласка, меседж для них. Меседж для них. По-перше, я хочу подякувати, і я думаю, що це найголовніший меседж, я хочу подякувати Іспанії за всіх наших людей, яких ви, яким ви дали прихисток, і це важливо. Тому що коли ти в гостях, треба бути вдячним за ту чи іншу підтримку. Важливо, щоб ти себе відчував на рівних. Я хочу подякувати також людям Іспанії за те, що ми не відчуваємо себе, напевно, біженцями саме за це. І я приїду, я це зрозумію, скажу вам чесно. Але сьогодні мені здається, що Іспанія саме так приймає українців. І за це я дуже дякую. Але я хочу сказати українцям, що вони не забували, що все ж таки вони вдячні Іспанії, але вони в гостях. І для нас дуже важливо, щоб в той момент, коли вони вирішать, що вони повернулися додому і будували разом з нами свій дім. Дуже дякую.